у суботу. Це півфінал найзагадковішого і феєричного шоу сучасності «Маска». За крок до фінішу. Вау! Детективи вийдуть на полювання і знімуть цілих 4 маски. Готові? Так! Точно? Так! Протистояння найкращих. Неймовірна битва. Що зараз буде? Ця битва буде нереально красивою. Драма. Сіньчо! Голосуйте за Жабеня! Я плачу! Та тріумф. Браво! Молодець! Це може статися тільки у нас на масці. Гіпершоу «Маска». Фіналістом шоу «Маска» стає... Щосуботи рівно о 21-й на каналі «Україна».